of the wizards. Oh, shit. The wizards are hooves on us. Маємо, здається, зв'язок із чатом вже. Так що можемо відповідати на ваше питання, яке ви задаєте в чаті. Здається, зробилося наш чат. Так, ми бачимо, чат відновлюється зараз. Рада, де гаїшка? Київський Беркут і міліція поки що не може сказати, що на стороні людей, котрі не помігують. Міліція не зовсім допомагала вночі втікати. Ті, хто попав на першу хвилю, хлопців, які були молоді, міліція вдавала змогу втекти.